Близько 4 тисяч працівників сфери житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначають своє професійне свято. Урочистості та концертна програма чекала новинуватців свята у Палаці дозвілля «Листопад». Сюди запросили працівників установ та підприємств міського та обласного підпорядкувань. Своїм колегам хотілося побажати насамперед здоров'я, терпіння. Тому що ми працюємо з людьми, знаєте, не завжди все буває гладко, тому треба терпіння, витримки насамперед. Ну, і щастя, миру і добра всім полтавцям. Привітати та висловити подяку комунальникам прибув і полтавський міський голова. Особливу вдячність Олександр Мамай висловив працівникам за роботу під час нещодавних снігопадів. Я хочу привітати всіх працівників водоканалу, всіх працівників теплоенерго, всіх наших двірників, а сьогодні це майстри дійсно чистоти нашого міста. І хочу їм побажати, мабуть, в першу чергу, це гарного, чудового здоров'я. Дійсно, мабуть, сьогодні те, що не вистачає нам всім, це мирного, чистого, сонячного неба. Привітаннями не обмежилися. На честь свята кожен працівник житлово-комунальної сфери отримав по 700 гривень. Також під час урочистостей 23 представників галузі нагородили грамотами, подяками та нагрудними знаками. Не забули й про сертифікати на власне житло. Сьогодні їх отримали 4 полтавців. Серед щасливих власників і водій комунального підприємства житлово-експлуатаційна організація номер 2 Володимир Дубина. Чоловік говорить, про власне житло мріяв давно. Дуже тяжко працювати із мешканцями, і в нас робота психологічна, і моральна, і фізична теж нелегка. Як і завжди в остальних професіях, люди себе поважають, так і ми себе поважаємо, комунальники. Не обійшлося і без вже традиційних путівок до міста Лева від Олександра Мамая. Одну з 24 поїздок на двох у ході розіграшу серед присутніх отримала Надія Тютюнник. Вона до того ж отримала й сертифікат на житло. Працюю з удовольствием, встаю дуже рано, роботу люблю свою і хочу, щоб люди поважали це. Ще одним чудовим подарунком для усіх присутніх став виступ гурту «Діти фрістайлу».